Іспанець Андреас Торес для школярів Білої церкви став меценатом. Він, журналіст, побував у багатьох гарячих точках світу, бачив, що люди потребують допомоги. Тому посприяв облаштуванню укриття для Білоцерківського ліцею. Сучасний та комфортний сховок розраховано майже на 1000 учнів. У Білоцерківській міській раді розповіли, пан Андреас передавав для українських військовослужбовців автотехніку, ліки, обладнання. Відвідав Білоцерківський ліцей іноземних мов номер 9. Тоді вирішив допомогти. Іспанець здійснив збір 65 тисяч євро, за які зробили ремонт укриття. Зазвичай Андреас презентує свій проєкт благодійникам, що донатять кошти. За його словами, ми обрали Білу церкву, оскільки побачили, що тут дієві люди.